студентка, якщо ви собі можете десь там, якщо є хтось студент, то запрошуйте, передавайте по ланцюжку цю інформацію. Ми, звичайно, що будемо працювати в плані і студентами, і запрошувати. Я думаю, що це буде цікаво і для цієї, скажімо так, аудиторії, і не тільки. Далі. Максим, ще щось на завершення? Так, у нас ж є ще Андрій Барчук, це теж власне, ваша команда, яка грає за ваші ворота, це Вінниця, команда Вінниці. Андрій займається у нас перформативною вуличною програмою. Власне, ми всі ділимо такі організаційні питання разом з творчими і контентними. У нас, власне, не так багато людей, команда достатньо маленька, тому ми займаємось всім і потроху. Андрій, скажи, яке твоє бачення, як ти взагалі бачиш? Моє бачення таке, що я радий нарешті, що там за останні 2 роки в нас з'явилось більше свіжого повітря, і з'явиться ще більше зараз свіжого повітря, і це дуже круто для міста Вінниці, просто вдально, навіть думаю, що це буде просто чудово. І Вінниця вже готова. Тобто я думаю, що Вінниця чекає цього. Чекає, напевно, останніх років 2 чи 3, щоб це відбулося вже. Прекрасна рефлексія. При цьому всьому, якби сама комунікація, вона налагоджується і фактично прямо при вас. Тобто це не скриті якісь переговорні процеси, які відбуваються, і от ми вам презентуємо зараз те, що ми народили. Суть саме в тому, щоб в утворенні ідеї цього проєкту максимально були залучені найбільша кількість тут активних людей. Це дуже важливо. Тому дуже часто з'являється, хоча в Вінниці цього нема, але дуже часто в інших містах відбувається така ситуація, коли так що ділять? Що робити? Ми готові, що ми будемо зараз робити? Куди? Яка ідея? Якби задача саме, щоб цей проєкт, він дійсно тут виріс. Він не построївся кимось і так далі, а щоб він тут виріс і став дійсно проєктом, за який вінничани готові боротися. В принципі, у нас є досвід таких проєктів, і один із них, можливо, ви знаєте, це Портофранко Google Fest, який відбувся в Івано-Франківську як автономний проєкт, зараз він називається Портофранко, де Івано-Франківськ зміг привласнити повністю цей проєкт. Більше того, він здійснюється без нашої участі. Ми там приймаємо участь тільки контентно. Перформансами, вистами, вони змогли вибудувати свою власну адміністративну складову, менеджерську, і вона унікальна причому. Тобто вона не схожа не на нашу побудову, це абсолютно унікальна речі. Дуже хотілося б, щоб ці унікальні речі з'явилися і тут, тому що цей продукт, він специфічний, і він потребує особливого технічного забезпечення, тому що весь фестиваль готується спеціально для цієї події, тобто вистави готуються спеціально для цієї події. Це все-таки не зовсім класичний фестиваль, коли в будь-якому місці можна зробити все, що завгодно. Тут все це адаптовується, створюється, і дуже багато технічних служб, менеджерських, рекламних і так далі, яким прийдеться змінити свою методологію з приводу цього, або технічні підрядники, які повинні будуть відточити абсолютно новий тип підряду. Це театральний, це незалежний театральний сектор. Є, наприклад, там у нас світло, звук там і так далі в будь-яких містах, але ми приходимо до того, що коли ти перевозиш якийсь театр, незалежний, європейський, то його цей проєкт утворити, його обробити і правильно, професійно провести, не кожен взагалі здатний на це. І це є теж таким воркшопом, майстер-класом і для нас, в цих ситуаціях, і для команди тут.
Тому дуже важливо розуміти, що цей проєкт він має дуже потужну education складову, да, освітню. Може хтось ще хоче щось додати до цього всього? Да. О, Саша Нікітюк. Іди до нас, будь ласка. У нас тут іще частина команди, але ми не вмістилися просто фізично. Але, в принципі, ну, я думаю, Сашу знають всі. Вообще всі. Просто всі. Добрий день. Ну, щодавно я мав практику таку створювати. Один простір, це арка Тишлера. І вивчав історію, ну, щоб створити це, потрібно було вивчити історію цього художника. І я знав, що це театральний художник. І він собі поєднав саме такі практики, як візуальне мистецтво і театральне мистецтво, сценографії, мистецтво сценографії. І тут одразу якось знаково з'являється Google Fest. І теж з таким цікавим, з такою цікавою практикою, яка поєднує в собі не тільки театральну, а театральну, музичну, візуальну складову, перформативну складову. І колись, тут ще раз я згадав, що колись у 2001 році на теренах Вінниччини ми зробили перший мультидисциплінарний фестиваль, який називався «Underground». Коли, з якого почалася історія актуальної лабораторії актуальної творчості громадської організації, яку представляю. І тоді ми дійсно спробували, провели експеримент, перший експеримент саме з мультидисциплінарними практиками. Але то був тільки експеримент. Зараз ми маємо можливість долучитися до більш великого експерименту, який вже має досить сильну історію. Я знаю цю історію, бо приймав участь в декільких фестивалях Google Fest, ще й в Києві теж. І знаю, як все виглядає, і це виглядає дуже-дуже цікаво. І в Вінниці, в межах цього тізеру, я буду виконувати роль куратора візуальної програми. Це буде серія виставок, це буде серія візуальних проєктів, які будуть складатися не тільки з нових якихось напрямків сучасного мистецтва, таких як колаж, інсталяція, відеоарт, і багато іншого, але ж будуть і традиційні художники, будуть молоді, багато молодих художників. Я думаю, що цей фестиваль відкриє нам багато нових імен, про яких ми ніколи не чули, але дасть можливість і як нам, споживачам культурного продукту, познайомитись з творчістю молодих митців, так і заявити про себе цим саме молодим митцям. Тому ну, дуже багато очікувань від фестивалю, дуже багато стоїть цікавих, складних завдань. Ну і я бажаю нам, нашій як київській команді, так і нашій вінницькій команді, успіху в цьому. І чекаємо на гарний результат. Дякую. Я хотів би просто ще... Є ще представник вінницької, київської. Українську команду. Ми вже всі перемішали. Ні, ну просто так. Це тут теж якби важливий момент. Богдан, можеш на хвилиночку сказати щось теж? Тому що ми всі тут пліч-опліч тут всі ходимо. От, і хотів взагалі подякувати вам за те, що у вас такі люди є взагалі. Тому що реально дуже професійно все це відбувається. Дякую. Привіт усім. Ми з Вінницькою організацією створимо цей фестиваль із київськими хлопцями, і ми зробимо це і дівчатами теж. Насправді, я представник музичної сцени як куратор, тому я можу запевнити, що у Вінниці буде дійсно музичний бум. Ми беремо відлік від того, щоб усі гурти, котрі представлять нашу сцену, були для вас дуже смачними та й дуже музичними.
ексклюзивними. Насправді, якщо не ти хочеш щось. Просто певно, як підведення ітогу. Хочу ще сказати, що формально фестиваль дійсно є унікальним явищем. І 2017 року, після певно процедури аналізу європейського журі, фестиваль отримав лейбл і війшов в кращу двадцятку фестивалів Європи. І тому якби фестиваль, ми кілька разів вже сьогодні казали, що це не тільки презентація, це платформа для спілкування, це також певна технологія, за допомогою якої відбувається наша з вами взаємодія, і за допомогою якої ми формуємо, скажімо так, майбутнє, але не довгострокове, а яке ми кодуємо. Тобто насправді проекти, які відбуваються на фестивалі, вони неможливі. Не може бути такого. Не може бути в Україні показано стільки театральних вистав світу, бо немає навіть просторів, які можуть прийняти. Але це відбувається. Так, це реально теж питання, яке ми намагаємось теж підняти. Так, тобто це питання в площині соціокультурного явища, де суспільство, в даному випадку ваша громада, так само є самодостатнім повноцінним партнером, яка за допомогою цієї технології випрацює абсолютно свій маршрут, свою дорогу в культурному сегменті, і місто, можливо, абсолютно реально почне диктувати навіть певні правила гри на ринку культури. Що тому що потенціал, який є, який ми за цей невеликий час знайомства побачили тут, це унікально насправді. Тобто те, що ви маєте, от для мене сьогодні просто таким головним прикладом цього було, ми були сьогодні в мерії, так, і там є зображення людей, які народилися в Вінниці або причетні до Вінниці. І там 142 особи або явище. І починаючи з там Трипільська культура, Богдан Хмельницький, Іван Бавуни, там повний перелік імен, які не викликають взагалі сумнівів, що це люди, які формували українську націю і Україну як таку. І 142 пункт, він найцікавіший. Там написано, знаєте що? Тримай палку. Це питання. Нагадати? Це людина майбутнього. І вона має з'явитися тут, у Вінниці. А ми дамо повітря, щоб вона почала дихати. Можна питання з цього приводу?